Так, так, Женю, як мурашки, знаєш, наче от прийшли і все тут якось відновлюють, перебудовують. І от справді, от це приватний сектор в Солом'янському районі, куди влучили уламки ракети. Але сьогодні тут дуже така творча атмосфера. Мішочки, лопатки, якби рукавички, люди підходять, беруть, дехто приходить зі своїми лопатами і якби спільними зусиллями максимально якби от все збирають і виносять, якби складають на такі от кучі. Тут є і діти, є люди такі більш старші, є жінки, і кожен він долучається як тільки може. От бачите, зокрема, тут вже за ранок, з 9 ранку десь все почалося, і вже от за годину накидали величезну таку от кучу, можна сказати, сміття, яку потім буде прибирати вже комунальний транспорт. Тут адміністрація Солом'янська погодилася допомогти. Це, зокрема, один із пошкоджених будинків внаслідок вибуху приватних. І бачите, от якраз все сміття фасують по мішкам і разом потім його відносять на купи для зручного, скажімо, потім транспортування. А ось це, власне, той самий будинок праворуч від мене, який постраждав найбільше і всередині якого померла літня жінка. Якраз тут нещодавно валили частину даху, тому що він вже якби непридатний для життя, повністю якби уламками знесло і стіни. І от зараз бачите, і прибирають і відки, дерева, які теж поламалися, так само дах, цеглу, каміння. От зараз всі долучаються як можуть. І, як кажуть, сьогодні все це буде тривати впродовж дня і збираються принаймні вулицю повністю очистити сьогодні від сміття. А комунальні служби тим часом будуть якби налагоджувати комунікації, тому що ми знаємо, що внаслідок того, що падіння відбулося уламків, велика вирва утворилася. І бачите, прямо зараз там відновлюють трубу, замінюють, аби водопостачання відновилося саме конкретно в цьому районі і газопостачання відповідно також. Тому ось така от атмосфера тут, і ми згодом покажемо трошечки більше, як все це працює, і послухаємо, звісно ж, цих людей, які сьогодні прийшли, аби допомогти постраждалим мешканцям приватного сектору в Солом'янському районі. Тож, колеги, вам передаю слово, і скоро побачимося з новими подробицями.